В Україні рівно 8, це новини на Інтер. І зараз коротко про найважливіше на цю пору. Мене звати Ольга Сас. Двоє українських військових загинули сьогодні на Донбасі під час ворожого обстрілу поблизу Водяного на півдні Донеччини. Про це повідомили в штабі операції Об'єднаних сил. Ще два бійці напередодні були поранені. Зі стрілецької зброї російські найманці обстріляли українських оборонців біля Водяного, а поблизу Золотого-4 скинули з безпілотника гранату. Загалом за добу зафіксовано 5 ворожих обстрілів. Про кричущі факти порушення перемир'я українська сторона повідомила ОБСЄ. В Україні відновив роботу реєстр декларацій. Про це повідомили в Національному агентстві з запобігання корупції. Знову відкритий реєстр НАЗК зобов'язав Кабмін, попри рішення Конституційного суду. Також уряд своїм розпорядженням дозволив Нацагентству перевіряти керівників в органи влади та місцевого самоврядування. Напередодні в НАЗК заявили, що рішення Конституційного суду заблокувало призначення, зокрема, переможців місцевих виборів. Нагадаю, закритий реєстр декларацій НАЗК зобов'язав Конституційний суд. Там ухвалили, що Конституція України не відповідає стаття Кримінального кодексу, яка передбачала відповідальність за брехню у деклараціях. А президент Володимир Зеленський пропонує Верховній Раді звільнити всіх суддів Конституційного суду, які ухвалили скандальне рішення, і одразу розпочати процес відбору нових. Відповідний законопроєкт зареєстровано на сайті парламенту. Також у документі глава держави пропонує визнати рішення Конституційного суду від 27 жовтня таким, що не створює правових наслідків. Державне бюро розслідувань викликало голову Конституційного суду на допит. Про це повідомляє прес-служба ДБР. Слідчі перевіряють голову КСУ на участь у злочинній організації та вчинюваних у її складі злочинах. Допит призначено на 2 листопада. Організатора транснаціонального злочинного угруповання, що промишляло контрабандою важких наркотиків, вхопили на Волині. Операцію провели на пункті в'їзду-виїзду Ягодин. За даними слідства, у злочинній групі були як українці, так і громадяни ЄС. Вони доправляли в Україну кокаїн, а за кордон – канабіс. На контрольно-пропускному пункті у фігуранта виявили 10 кілограмів марихуани – це 4,5 мільйони гривень на чорному ринку. Протиправний вантаж винюхав службовий пес у схованці позашляховика. $1 мільйон за посаду. І це не голівудський сценарій, а рівненська реальність. Щоб поновити на посаді колишнього правоохоронця та призначити його керівником головного управління поліції в області, група зацікавлених намагалася підкупити начальника одного із департаментів Нацполіції. Пропонували мільйон. Натомість новопризначений керівник мав кришувати незаконний видобуток бурштину і не створювати перепон. Проте замість посади зловмисники отримали підозру та виклик до суду. Сьогодні їм обиратимуть запобіжний захід. 45-річний кандидат на посаду та його 54-річний спільник зустрілися з посадовцем Нацполіції. У розмові висловили пропозицію надання винагороди у розмірі $1 мільйон США за поновлення у службі колишнього правоохоронця та призначення його на посаду очільника ГУНП у Рівненській області. Білорусь офіційно заборонила в'їзд громадянам з України, Польщі, Литви та Латвії. Обмеження діє від сьогодні і не поширюється хіба що на дипломатів, міжнародних перевізників та залізничників. Усе, щоб не пустити в країну коронавірус, існування якого, до слова, найвище керівництво донедавна не визнавало. Прикордонники вже одержали відповідні інструкції. Обмежень на в'їзд із Білорусі при цьому немає. Екологічне лихо на Прикарпатті. Там село Кропивник у буквальному сенсі йде під землю. Під тоннами ґрунту щомиті ризикують опинитися сотні будинків. Місцевих жителів, а це кілька тисяч людей, обіцяють відселити, але далі обіцянок справа не йде. Жанна Дучак докладніше про проблему. Це околиці села Кропивник. Рік тому земля в цій місцевості почала стрімко просідати, підтоплюватися. Подекуди більш ніж на метр. Хоч і значно повільніше, але обвалюється ґрунт і в самому селі. Поруч житлові будинки, ну, скажімо, ну, там господарство є, то вже нова стайня.
колись була стара стайня. Її розібрали, тому що вона фактично вона вже була майже у воді. Село Кропивник розташоване на території колишнього рудника. Видобуток калійної солі тут почали ще в 30-х роках і вели аж до 70-х, поки не вичерпалися всі запаси. Шахти закрили, а ось величезні пустоти під землею залишилися. Ми вже скільки на подвір'я, от ми тут живемо в центрі, скільки на подвір'я ми залезли каміння, і воно все пропадає. Загалом опинитися під землею ризикують майже 200 обість, а це 500 жителів. Усіх їх обіцяли звідси відселити ще 2010-го, кажуть селяни. Нам ніби вже списували, скільки квартир, хто має яку квартиру отримати, все переселяли нас. Ну потім все заглохло, ніхто нічого не. У Калузькій ОТГ, до якої увійшов і Кропивник, кажуть, у небезпечній зоні, окрім цього села, ще одне і частина Калуша. Негайного відселення потребують 4000 сімей. Взагалі на це не були передбачені кошти тоді. Фінансово зараз немає і немає можливості. Розв'язати ці проблеми самостійно громада не може. Потрібна державна програма. Та попри те, що статус небезпечної зони оголосили ще 2010-го, її досі немає. Час минув, вирішувати треба було раніше. Зараз дещо можна зменшити, якщо би діяти дійсно. Реально якісь кошти виділяють, але витрачають їх зовсім. На інші, ну там, де можна одним словом зробити. Тож рано чи пізно на місці Кропивника утворяться солоні озера. Скільки часу нині мають селяни, щоб переїхати звідси, достеменно сказати не береться ніхто. Артем Антоненко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас. Новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Баку передав Єревану 29 тіл солдатів, що загинули під час боїв у Нагірному Карабаху. Це відбулося вперше після відновлення боїв. Взаємні обстріли тривають із різною інтенсивністю. Глава невизнаної республіки заявив, що азербайджанська армія наблизилася до міста Шуша. Контроль над ним має стратегічне значення. Водночас напередодні провалилася чергова спроба мирних перемов у Женеві. Зустріч скасували останньої миті через рішення офіційного Баку. У столичному регіоні Франції утворилися рекордні затори завдовжки понад 700 кілометрів. Це втричі більше за норму. Рух був заблокований і на в'їздах, і на виїздах із Парижа. На кількох автострадах сталися аварії. Водночас багато містян вирішили повернутися додому до опівночі, коли набувають чинності карантинні обмеження. Інші, навпаки, виїздили за місто. У Франції діє комендантська година вночі, а ресторани, кафейні, продовольчі магазини від сьогодні зачиняються. Кандидати у президенти Сполучених Штатів Дональд Трамп і Джо Байден провели мітинги у ключовому штаті. Флорида – один із півтора десятка регіонів, де раніше перемагали і демократи, і республіканці. Тому перевага голосів у таких штатах непередбачувана і найбільше впливає на кінцевий результат голосування. Поки що, за даними національного соцопитування, Байден випереджає Трампа на кілька відсотків. Загалом достроково проголосували вже 80 мільйонів американців. Театр у бразильському Сан-Паулу відчинив двері вперше від початку епідемії, однак із суворим дистанціюванням. Глядачам пропонують дивитися виставу з пластикових кабінок. Актори виступають у масках і не торкаються одне одного. Сцену облаштували не в будівлі театру, а на паркованні поруч. На початку цього місяця місцева влада дозволила театрам у Сан-Паулу знову працювати. Утім, актори на сцену не поспішають, адже репетиції довго не було. День померлих у Мексиці через епідемію відзначають раніше. У рамках карантину влада вирішила закрити кладовища 1 і 2 листопада, тому містяни йдуть туди ще до початку вихідних. Цьогоріч не проводять і масових карнавалів, але традиційно готують цукрові черепи, прикрашають скелети, а на вулицях виставляють свічки, щоб душі рідних могли знайти дорогу додому. Пишні святкування Дня померлих у країнах Латинської Америки – це частина нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. І наразі у мене все. Наступна наша зустріч буде о 9:00. Дякую, що ви з нами.